Аби сніг прибрати та не створити заторів у день, працюють вночі. Комунальники Сєвєродонецькомунсервіса щоночі 9 снігоприбиральними машинами очищують автошляхи від снігу, а зранку посипають тротуари піском. Вже використали 250 тонн. Директор підприємства Олександр Кравцов каже, до зими вони готові на 100%. Всі 9 одиниць техніки в нормальному стані. Уже багато людей бачили, як вони працюють, чистять дороги, посипають. Заготовили 700 тонн, використовували на сьогоднішній день вже 250 тонн. Ну, сьогодні ще будемо возити 600 тонн піска, і нам повинна числа 10-го прийти соль 86 тонн. Цього вполне хватить для того, щоб пережити осінньо-зимній період 2017-2018 року.